Мої вітання глядачам 9 каналу. Час дізнатися погоду на 11 грудня. І знову підвищення атмосферного тиску очікуємо по області. Крім того, Дніпропетровщину накриє туман. Опадів синоптики не прогнозують, а детальний прогноз для обласного центру та регіонів дізнаємося просто зараз. Отже, у Дніпрі очікуємо хмарність з туманом. Протягом дня атмосферний тиск буде високим, вночі термометри покажуть плюс 1. День повітря прогріється до плюс 3, а вже ввечері температура опуститься до плюс 2. Вітер слабкий – до 2 метрів на секунду. Майбутні мами особливо прагнуть виглядати привабливо навіть у похмурий день. Як одягатися не лише гарно, а й зручно та безпечно для малюка? Все, що треба, є в магазині для вагітних Маргаритки. На вулиці Старокозацькій, 48А працює шоурум. У Марганці та Нікополі теж буде хмарно. Синоптики обіцяють до плюс 4, вночі плюс 2. Тиск атмосфери буде високим, а вітер слабким – до 2 метрів на секунду. У Кривому Розі та Жовтих Водах синоптики прогнозують легкі опади. Вдень очікуємо до плюс 4 градусів, вночі плюс 2. Вітер легкий, проте протягом дня у містах буде туманно. Середня температура у Кам'янському, Новомосковську та Павлограді сягне плюс 4 градусів в день. Притонічна температура буде з позначкою плюс 1 градус. Протягом дня очікуємо значну хмарність та туман. Нагадаю, що для гарного самопочуття при будь-якій погоді замовляйте безкоштовну доставку природної води торговельної марки H2O. H2O – точно формула вашого здоров'я. З вами була Анастасія Парнет. Гарного вам настрою та до зустрічі на 9-му!